Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами проговоримо про речення. Як ви знаєте, речення складається зі слів. Починається речення обов'язково з великої букви, пишеться з великої букви. А в кінці обов'язково ставиться якийсь знак. Якщо це речення розповідне, ми ставимо крапку. Якщо окличне – знак оклику. Якщо питальне – знак питання. Сьогодні ми пограємо в таку гру. Ми будемо разом з вами читати речення, а останнє слово ви придумаєте самі. Починаємо. Разом зі мною. Вова грає у футбол. Молодці. Дівчинка грає з собакою. Молодці. Мишко запускає повітряного змія. Молодці. Тетянка катає ляльку в колясці. Дуже добре. А тепер, діти, є у вас домашнє завдання. Ви повинні скласти речення невеличке по таких картинках. Що ви бачите? Складаєте речення для своєї родини. По одному реченню для одної картинки. До побачення!